І місія, і концерт. Саме так називає свій тур містами України Олександр Клименко. Переможець минулорічного «Голосу країни» завітав і до Хмельницького. Попередньо православний священик відвідав декілька міст, у кожному з яких і проповідував, і гастролював. Наше місто винятком не стало. У людей накопичилось дуже багато питань до церкви. Не завжди вони знають, де їх задати. Сакральна територія храму чудова для молитви. Люди просто поки не знають, що вона прекрасна і для задавання запитань. Саме тому ми до них йдемо. Задавайте запитання, будемо говорити. Хоча, звісно, мені завжди хочеться підказати, слухайте, я з вами поговорю тут 30 хвилин. От ви не думаєте, що в храмі з вами так же не поговорять. Ви просто піймаєте свого священника. Цю просту істину Олександр Клименко намагався донести і до хмельницького слухача. Спочатку у рамках зустрічі зі студентами МАУПу, а вже ввечері на концерті. Нові обличчя і ще й обличчя якісь, ну, кажемо, з телевізора, да, з телеекрану, які вчора вони бачили як учасника конкурсу, а сьогодні бачать як проповідника, як батюшку. Такі метаморфози дуже цікаві. Вони заставляють молоду людину до роздумів. Насправді, зізнається священик, з молоддю спілкуватися дуже цікаво. Більше того, у всіх містах, де побував, молоді люди практично однакові. І турбують їх переважно одні й ті ж питання. З молоддю говорити чим цікаво? Ну, молоді молодь. Любов, вінчання, друзі, стосунки. Ракова любов і так далі. Тобто дуже багато запитань стосовно побудови сім'ї. І так. Це дуже цікаво, стосовно вибору світоглядного. А ось відповіді на усі питання можна почути наживо. Адже після проекту життя священика змінилося. І не лише тому, що його пізнають на вулицях, а й тому, що отримав нову місію – проповідувати містами України. Від мене вимагають постійно того, чого я не вмію. Правду кажучи, дивіться, я співаю, я проповідник не начебто. Ну, не збирався в своєму житті збирати інститут, університет і їм щось говорити. Тим паче, ви ж чули, я ж не ділюсь з ними по «Голосу України», я просто завжди обираю якусь собі тему для, ну, от сьогодні поговоримо про це. Кожен раз стараюсь говорити щось інше. Насправді, коли це кожен день, це тяжко. Та тим не менше, подальші гастролі проповіді священик таки продовжить. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков, новини, телеканал «Ексклюзив».